это, знаешь, не слои идут на конец. На центр. Я думал, что мы начали работать. Какой-то инф дроид. Ну, наши же не начнут. Не, наши не. Сейчас как раз и видно хорошо. Вот так хорошо, блин. Вот так и лыты, блин. Ну шо, летуны, блин, корректируйте, блин. Дивіться, він розвертається завжди. Він зараз покаже, який він красивий. Він зараз замре в воздусі просто. Він нікуди не буде летіти. І просто остановите і все. І отак раз і розвернеться. Он підказує даже. О, сейві. Ну, сіперйовіший.